Маю такі пластини, десятка нержавійка, і на них треба зняти ось таку фасочку під кутом. Для цього встановив вже фрезу, зняв різцетримач, закріпив ліщата від сверлильного. Маю ось такий зажим. Зараз це буду все закріпляти. Ось така вийшла деталька. Ще шліфануть трошечки на наждачку у края. І все. Так виглядає пластина вже після шліфовки.